Ти, мій любий, просватай мене, вже тобі час їхать до нас. Для мене знайди жениха, щоби він був гарний з усіх сторін. Навіть хату я вже маю, але де мій жених, чи знайде мене? На білім коні хай за мною примчить, мене забере в цю мить. Для тата найрозумніший, для мами, щоб заможний як цар. Для мене найкрасивіший, то буде кохання, це Божий дар. Звати, мій любий, просватай мене, в моїх думках тільки одне. Днями й ночами чекаю його, прекрасного принца. Знайшов тобі жениха? Не потрібні мені його женихи. Звісно, якщо це не кравець мото. Тебе взагалі не запитують, мала ще. Спочатку віддадуть заміж тебе, а потім будуть шукати жениха й мені. І після цього і мені. Тому якщо Мендел пропонує... Мендел. Але він може знайти найкращого. Красивого. Багатого. Чарівного. Раз так, то тримайтесь. Годил, а Годил, я пару знайшла тобі. Дуже старий, всього лише 103. Зраділа будь-яка жінка, так? Так, щасливою ти будеш. А якщо раптом ні, чекай, коли скінчаться його тут дні. Хаво, рідненька, це виграшний білет. Красивий, стрункий, лише кривий хребет. Зраділа будь-яка жінка, так? Так, він буде тебе бити і страшно ревнувати. Але коли нап'ється, заляже спать. Вам би тут радіти всім, що зайшла я у ваш дім. Дівка бідна ніколи не вийде за принца і не назве своїм. Звати, мій милий, я вдячна тобі, та зачекай, не віддавай. Я зрозуміла, що маю сама знайти собі жениха. Як б'ється серце в тривозі, хоча світ цей новий прагну я. Застигла я на порозі, що буде за ним, хто зна. Я вже залишусь, пробач, свати мій, буду чекати кращих подій. Жарти погані з яскравим вогнем. Та всьому свій час, є ще запас, в кожної з нас серце ураз. Дай знак, як настав.